У тебе колір чистого кришталю, коли я мрію в сні і літаю. Коли ж на серці рана є жива, тоді ти панна голуба. Та коли розум ураган туманить, тоді до себе чорного маєш. І роблять чудо звуки знов, коли звучить в піснях любов. Тоді мій настрій, як в колодязі вода, прозора, чиста і дзвінка. Доброго дня усім! Нам радісно сьогодні від того, що ми зібралися разом з вами в пору, коли довкола все оживає та розквітає. В пору, коли особливо яскраво світить весняне сонце та пробуджуються найпрекрасніші почуття. І коли повертаються з вирів птахи, у кожній душі звучить своя мелодія. І зараз вже традиційно розпочинаємо звітний концерт учнів та викладачів Луцької школи мистецтв номер 2. А відкриває наш концерт симфонічний оркестр під керівництвом директора школи Ігоря Павлика. Моцарт. Симфонія номер 41. Частина перша. Thank you.
На сцені лауреат обласних конкурсів виконавців на акордеоні, лауреат всеукраїнських конкурсів «Правосінь» місто Кіровоград, лауреат міжнародних конкурсів місто Санкт-Петербург та місто Перемишль Мирослава Данилова, клас викладача Лариси Степанової. Вєтров Скерцо. На сцені Роман Баковський, клас викладача Володимира Карчені, концертмейстер Алла Хом'як, Бокачіні Рондо. На сцені лауреат обласних конкурсів піаністів, лауреат конкурсів різдвяні акварелі Анастасія Семенюк, клас викладача Тамара Дедіані, гріх Коболь.
виконує лауреат обласного конкурсу виконавців на струнно-смичкових інструментах Оксана Терпелюк, клас викладача Лариси Дмитрук. Піаністів Ірина Тишко, клас викладача Світлани Іванової. Вітає ансамбль скрипалів молодших класів, керівник Наталія Сахащик, концертмейстер Тетяна Шкова, музика Телічеєвої, бубон Гріб.
у Ведмедері слова Гуменюк, а павучатам хочеться літати. Виконує вокальна група, керівники Анна Матракова та Інна Пілат. Володар гран-прі «Волинська веселка», учасник міжнародного фестивалю «Берегиня», фольклорний гурт «Волинські забавлянки», керівники Оксана Годлеська та Віталій Барчук. Заведу я весь я ночь.
Дербенко-Тарантелла. Виконує лауреат обласного конкурсу виконавців на баяні Максим Матвійчук. Клас викладача Андрія Рихлюка. Концертмейстер Ірина Кіц. Українська народна пісня «Був собі журавель».
слова Смердіна, переклад Красоткіної, нотне намисло. Солісти Катерина Меркулова та Валентина Воробець. Thank you.
керівник Анжела Дацюк. В'язанка пісень на слова Тараса Шевченка, аранжування Анжели Дацюк, солісти Анна Довгаль, Вікторія Ткачук та Марина Короляк.
Павліковський, «Козацький марш». Виконавців на народних інструментах, всеукраїнських конкурсів «Провосінь» місто Кіровоград. Клас викладача Лариси Миронюк. Олейников, «Полька». На сцені ансамбль скрипалів старших класів. Керівник Віра Малоярова, концертмейстер Тамара Дадіані. Винявський, мазурка, сільський музикант.
Павличука на галявій виконує лауреат обласного конкурсу виконавці на народних інструментах Мар'яна Мусійчук, клас викладача Лариси Дем'янчук. Концертмейстер Ірина Єфремова. Шопен. Прелюд сі мінор. Соло на віолончелі виконує лауреат обласного конкурсу виконавців на струнно-смичкових інструментах Олексій Терпелюк. Thank you.
слова Шостака: «Вишита сорочка –